страшна лісова пожежа нині вирує на півночі Іспанії. Уже згоріло понад 200 гектарів лісу. Пожежники ще зночі борються зі стихією. За даними іспанських ЗМІ, вогонь спалахнув напередодні близько 16-ї за місцевим часом у 5 різних точках. Це розцінюють як підпал. Підозрюваного чоловіка сьогодні затримали. Також пожежі вирують і в Італії, зокрема у Римі. Через лісовий вогонь призупинив роботу навіть аеропорт Ф'юмічино.